та управління в Нафтогазовому комплексі. Які приємні і світлі почуття охоплюють душу. Різнобарв'я життя захопить у свою круговерть. Наш інститут розвивався завдяки вам. Ми розвивались завдяки вам. Ви розвивались завдяки нам. І оця синергія між нами і вами це дала той результат, який ми маємо сьогодні. Повний зал найкращих випускників Інституту економіки та управління в Нафтогазовому комплексі. Хочу побажати в цей день кожному з нас, щоб в нас все вийшло. І це є реально. Вчора мав можливість спілкуватися з патріархом Філаретом, який перебуває на Франківщині. Це дійсно унікальна людина. Він каже, в житті бувають такі миттєвості, коли здається, що далі немає виходу. Але завжди є щось, що допомагає йти далі. Тому я бажаю всім вам, випускникам, знайти своє покликання, знайти свою дорогу, знайти те підприємство чи створити своє підприємство і зробити наше місто і нашу державу краще. Студенці групи МО-11-2 Інституту економіки та управління в Нафтогазовому комплексі. Студенці групи ОФ-11-2 Інституту економіки та управління в Нафтогазовому комплексі за відмінне виконання навчальної програми та активну громадську позицію. Мацебі Марії Васильівні, студенці групи ФМ-11-2 Інституту економіки та управління в Нафтогазовому комплексі за відмінне виконання навчальної програми та активну громадську позицію.